У 2022-му головні спортивні змагання світу готові провести в Україні. З такою пропозицією нещодавно виступив президент Віктор Янукович. Та де тренуватись і за які кошти будувати тренувальні майданчики, ніхто не знає. На Тернопільщині у Кременці є єдина в країні санна траса, яка могла би готувати бобслеїстів до зимових Олімпійських ігор. Проте там, окрім дерев'яної конструкції та старих роздягалок, нічого немає. Днями з робочою поїздкою туди приїжджав президент Національного олімпійського комітету, світовий рекордсмен зі стрибків з жердиною Сергій Бубка. Він каже, що держава готова допомагати у розбудові бази, але про конкретні кроки не йшлося. Є питання, є проблеми, але в цілому ми повинні сьогодні дуже багато робити для того, щоб Україна стала олімпійською державою не тільки з літніх видів спорту, але й з зимових. Тому що в зимових видах спорту у нас досягнення є, але вони набагато скромніше. Кременецька санна траса вигідна своїм місцем розташування. Вона недалеко від кордону, тому тут можуть тренуватися як місцеві спортсмени, так і європейські. Кілька років поспіль кошти на утримання майданчика виділяла влада області. Цього року не виділено ще жодної гривні. Позаминулого року ми з обласного бюджету виділили 50 тисяч, облаштували санвузли, роздягалки. Минулого року виділили 100 тисяч. Облаштували вже фінішний об'єкт, фактично тренерську. І, на жаль, цього року ще не виділяли, але у нас завжди ми після перегляду бюджету за півріччя з'являються кошти, відповідно, ми підтримуємо так цю трасу. Однозначно треба допомога держави, тому що коштами місцевими ми можемо тільки так підтримувати. Кременецьку санну трасу побудували ще у 2004 році. Дерев'яна конструкція з того часу жодного разу не укріплювалась. Сьогодні в таких умовах тут тренується понад 300 молодих спортсменів. Ну, нагальне це потрібно сучасні облаштувати роздівалки і як по мінімум на 3 роки зберегти цю споруду, яка існує, значить, потрібні якісь капітальні вкладення на проведення поточних ремонтів, щоб могли діти жити в нормальних умовах, готуватись і тренуватися. Самі ж діти, ті, хто безпосередньо відчуває усі недоліки бази, кажуть, що найбільше потребують нового обладнання, цілих санок та відремонтованої спортдороги. Ну, мені не подобається санна траса, бо як тут як падає, то можна скалки загнати, а за кордоном там пластик. Санки нові. А санки у вас зараз які? Не всі нові. Да. Як мають виглядати? Не побиті. Ціль. Все нічого. Все поки що так і тренуємося, так і тренуємося. Ну чогось би хотілося б такого? Ну, нової, звичайно, траси, але то таке.